Доброго дня, шановні. Дочекалися дощу. Зараз падає тихий літній дощик. Без ливи, без грому. Бачите, вітерця ледь-ледь. Ось такі риси. Отак. Любуюся, є чим любуватися, дякувати Богові. Це польова ромашка така, ось-ось уже на бутонах. Ось починає розквітнути. Зорі у нас називають, гвоздичка. Ось така гарна. А запах, шановні, як пахнуть оці квіти. Ну, хоч хто-небудь знайомий з цими квітами. Це польові теж. Ну, запах не передати. Ну, як кажуть, як наш нічна фіалка. Матіола. Ось, бачите, похилився бідненький під вагою води і три квітки. Бачите, як. Ось, теж так вони буйно ростуть, їм подобається. Тут напів сонячне місце. Таке тут дерево, бачите? Наш столик для відпочинку, дерево тут. Отам от. Любить ворона сидіти, глава сім'ї, щоб потім видовбати мої гирочки. От. І ось красунчики. Дуже гарні квіти. І легкі у вирощуванні, ви знаєте. Я так дивилася на них байдуже. А тепер уже буду у квітковому магазині, буду бачити, які сорти. І дуже гарно, насолода, ну прямо ви знаєте, я б називала як цар квітів отут у мене. Високий кущ, великий такий, метрової висоти, квіти великі. Дуже гарно, дуже задоволення. Бачите, теж така зелень насичена, дощик капає і все таке на контрастах, знаєте, от. Ось знову контраст. Люпіно, це теж ходжу, любуюся. Хакураніші, там теж, бачите, як контрастно зараз виглядає ближче. Бачите, оці такі рожеві пелюсточки, кінчики. Такі гарні. І помідори повеселішали, бачите? Тут у мене дві грядки. Одну я садила, спасала їх. Це були вражені оедемою. А друга грядочка, от там от, то вже такі пізніші я сіяла. Третя грядочка з суничкою. І зараз ота грядка накрита агроволокном, тому що видовбують. Другий раз я посадила, от там під бутилочкою теж. Один видовбали кабачок, такий здоровий, думаю, то вже не зачеплять, такий здоровий, побояться. Угу. Прийшла, один лежить. Ну, тут теж думала, оці хворі помідори були. Нічого, я їх лежачи положила. І відійшли вони гарні. Ліатрис, ото кущиками. Такий зелений кущик біля коров'яка, такий декоративний коров'як. Дивіться, який гарний оцей кущ. Це меліса. Дуже гарно теж виглядає. Бачите, він аж світиться. Такий. Люпін люблю. Теж посію багато люпіну. Тому що він дуже гарний, незвичний такий. А це звіробій, шановні. Звіробій. Маю два кущики. Один тут і один поряд. Ось тут. Ну, хай цвіте, цвіте, хай не шукати десь по полях, по берегах, а він собі зацвіте. От. Цибулька теж вже починає лопати оці головочки. Я її так взяла в підтримку від помідорів, бачите, щоб, бо вітер такий був сильний, що її поламав точно. Ось трошечки. Це вже нів'янник. Ну, така велика ромашка. І соп. Ось бачите, це вже помідори теж висадила на грядку. Так.
Ну, спасала. Просто, ну, є розсада, нікому ніхто не займається. Думала, може, хтось візьме, комусь треба. Та ніхто і не. То так от, у мене торік тут було, ви знаєте, гарний був урожай. Не дивилася, посадила лишню розсаду. І якщо має вродити, то вродить. Ось, подивіться, яка ніжність. Це тільки починає квітнути. Отут тут суміш, тому тут різні-різні будуть. То ще прийде. І подивіться, шавлія. Ось вона починає там цвісти. Це вперше бачу в натурі, як себе веде шавлія. І я так зрозуміла, що її обрізати не можна під корінь, а залишити, бачите, от минулорічні, ось на минулорічних стеблах чи гілочках, ось вона зацвітає, бачите. Ну, не знаю, думала, що отак обрізати, вона випустить, аж ні. Ось на минулорічних, здерев'янілих таких, вона випустила такий гарний, така мережево. Гарні квіти, гарні, мені сподобались. І воно ж корисне. Подивіться, моя лілія. Пані Наталя, я слідкую, щоб не вивелись оті монстрики, які ви показували. І гарненько, так гарно ось тут виглядає теж оця живучка. Ох і гарненна, мені сподобалась. Закриває, ну але все одно крізь неї пролазить. Оце більш живучий. Живучий. Живучки. Ось теж гарна, теж така. Ну, мрію, щоб засадити оце багаторічниками. Краса там іще дуже гарна. Ну, це лафанта нісовий ось у мене. Смородина, яка, шановні, цвіла, але ні одної смородинки не залишила. Подивіться, який гарний кущ. І немає нічого. Ось буду мати насіння капусти кейл. А подивіться, яка ця гарна. Вербена. Ой, не вербена, а Вероніка. Вузьколисна. Оце один кущик буду, напевно, живцювати. Дуже, дуже гарно виглядає. Ось так, подивіться, дуже оці вершинки. Ну, подивимося, як буде цвісти. Ну, гарно дуже. І оце теж здалека так гарно виглядають квіточки. Але трошки треба підв'язати, бо падають під вагою. А ця ось гарно, як у вербі. Ой, у бузині. У бузині. Ну, бузина вона ще не цвіте, бачите? Ось вона така. Ще не цвіте. Ну, пізніше, все пізніше. Ось така в нас сьогодні погода. Слава Богу, тихенький, гарний дощик. Вийшла трошечки погуляти, думаю, ну, так гарно, то гріх не поділитися красою. І в Україні зараз дощить, мабуть, чи вчора дощик був. Оце вже відцвіли, вже не така. Братчики або віола самі насіялись і ростуть собі, думаю, та в мене місця хватає, хай собі ростуть. Але вже такі побліклі, такі не чіткі. Он, бачите, король саду, хрін. Ну, нічого, хай собі росте, подивимося. Дивилася десь молоденьке коріннячко, я отам помідори садила, отут біля шавлії. Ось там, бачите, кущики помідорів є такі. Ось туди далі, бачите, рядочок. То на метр десь отут я знаходила, от біля цього кущика, десь коріння хреню. Ну, то нічого, але хай краще хрін росте, ніж оця сахалінська. Отут трошки ото показувала відео коріння, таке, що то страшне. Чистила оце містечко, ну, але... Ну все, бувайте здорові, гарного вам настрою.
Бувайте.